Новий партизанський рух заявив про себе в окупованому Криму. Вони називають себе «Рух 1918», залишають листівки з портретами Михайла Грушевського, кримсько-татарською тамгою та силуетом Криму з підписом «Можемо повторити». Вочевидь, натякають на квітневу офензиву 18-го року під командуванням Петра Болбочана, коли Крим звільнили від більшовиків. Активісти руху розповіли, що працюють вже кілька місяців, збирають інформацію про окупантів, розміщують на вулицях Севастополя, Сімферополя, Бахчисарая та Керчі графіті й листівки, а також займаються диверсійними акціями. Рух автобусів через Чонгар та Армянськ припинено. Окупанти називають причиною пошкодження Чонгарського мосту. Поки його не відновлять, кажуть, автобусного руху не буде. Відтак розрекламовані росіянами маршрути Генічеськ-Сімферополь, Новотроїцьк-Сімферополь, Нова Каховка-Сімферополь та Генічеськ-Джанкой більше не активні. Нагадаю, Чонгарський міст, що з'єднує окуповані Крим і Херсонщину, зазнав уже другого ракетного удару. В неділю Збройні сили підтвердили чергове ураження мосту, вкрай важливого для постачання російських військ на Південний фронт. На півночі Криму знову чули вибухи. Окупаційна влада запевняє, що то, мовляв, знищували боєприпаси у селищі Вільне біля Джанкоя. До всього запевнили, що турбуватися немає причин, бо рятувальники уже на місці. Лише позаминулого тижня кілька годин детонував тамтешній склад з боєприпасами. До всього у Вільному є аеродром і важливі залізничні шляхи. Окупаційна влада Севастополя лякає такими собі підводними дронами. Їх випробували з дослідницького судна «Піонер-М». Торпеду з камерою склепали у віджатому окупантами Севастопольському національному технічному університеті. Кажуть, апарат дослідницький, але може використовуватися і на війні. Жодних тактико-технічних характеристик дрона не розкривають. Крім того, що він поки здатен здолати лише 30 метрів. Люди вже несуть хлопця, якого дістали з-під завалів. Одразу 7 жителів Покровська вбили росіяни подвійним ракетним ударом. Ще 81 людину поранено. Такі дані військової адміністрації Донеччини. Спершу поцілили у житловий будинок ракетою «Іскандер», а приблизно за 40 хвилин вдарили майже у те саме місце. Саме у той час, коли надзвичайники та поліцейські рятували людей з-під завалів. Как себя чувствуешь? Ноги уже дергаются просто. Как зовут? Серед поранених 29 працівників поліції, 7 рятувальників та 2 дітей. А серед загиблих заступник керівника обласного управління ДСНС. У військовій адміністрації Донеччини припускають, що на місці нишпорив російський коригувальник, бо окупанти били в одне й те саме місце посеред містю Покровська. Вівторок у Покровську став днем жалоби за невинно убитими внаслідок російського теракту. Олєнігорський горняк уже не повернеться до російського північного флоту. Нині він бореться за виживання. Про це розповів речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Він наголосив, що росіяни точно намагатимуться врятувати таку цінну бойову одиницю, як великий десантний корабель. Бо втрата Олєнігорського горняка стане черговим ударом по іміджу Росії. Така доля спіткатиме увесь Чорноморський флот. Взагалі ми бачимо тенденцію на повторення історії. Історія ходить по колу, і в цьому контексті можна згадати 1854 рік, Кримську війну та її результати для Російської імперії. Ми впевнені, що ця історія буде повторена.
Історія з Оленігорським горняком показова ще й тим, що після його ураження в Новоросійську минулого тижня Росія більше не використовує великі десантні кораблі, як пароми, зауважив Плетенчук. Саме переправою цивільних машин через Керченську протоку останніми тижнями займався Оленігорський горняк. Окупантам довелося його перепрофілювати, хоча перед початком повномасштабного вторгнення його серед 6 ВДК завели до Чорного моря, плануючи велику десантну висадку на українське узбережжя. Корінні народи мають значення для України. Акцію з такою назвою у Кримсько-татарському ресурсному центрі присвятили Дню корінних народів, який у світі відзначається 9 серпня. Там закликали долучитися до шторму у соцмережах і поширити плакати з хештегом «Liberate Crimea».